До свят готуєтеся? Звичайно. Що будете готувати? Ну, що і звичайно. Картоплю, мабуть, м'ясо. А що будете готувати? До свята. То, що подешевше. Ну, можливо, шашлик, картоплю. На шурпу. І скільки ж обійдеться ваш святковий стіл? Підраховували вже? 1500. Шашлик буде 100%? Звісно, буде. Тільки одне залишилось – шашлик і все. Звісно, яке ж свято без шашлику, тому в першу чергу цікавимося цінами на м'ясо. Вибір великий і вартість практично однакова. Яку ціну зараз м'ясо? Ціни вже кілька років одні й ті ж. Практично ціна не міняється. А напередодні Дня Шахтаря та Дня міста ціни змінилися? Не знаю, ми не міняли. Починаємо від 90 ребро, ну і потім серединка там. До 140 шейк без косточки. В яку ціну ваше м'ясо? 100 і 120. А здорожчання є? Нема. Напередодні свят? Нема, як було таке є. Та в любому підійде спитати. А сало в яку ціну? Сало. Таке 100 гривень, таке 50, таке 40. А сало здорожчало? Ні, як було таке є. Хоча дехто з продавців все ж таки на 10-20 гривень ціну підняв. Але пояснює це не святковими вихідними, а здорожчанням зерна. Мовляв, худобу годувати тепер дорожче. Ціни чуть піднялися, звісно. А піднялися на скільки? Ну, на 20-ку десь. На 20-ку, да. Це напередодні свят? Ні. Ну, закупка на свині просто піднялася. А в яку ціну взагалі у вас м'ясо? 110-120, а шейки 150 вирубані, що без кості. Не доведеться платити більше і тим, хто полюбляє домашню курочку. Її ціна не змінилась. Домашні курочки, так? Да. А яка ціна на них? 90. 90 за кілограм? Да. Сталою є і вартість молочної продукції. І селяни говорять, ще як мінімум місяць здорожчання не буде. 50 гривень банка трьохлітрового молока. Сливки по 60, півлітра. Творог 50 кілограм, 50 гривень в кілограм. А от ціна на яйця помітно зросла, особливо на домашні. Господині пояснюють, кури менше несуться. І знову ж таки, зерно здорожчало. 35 домашні яйця, тому що кормляться натуральним зерном. Здорожчали? Ну а як же? Зерно ж дорожчає. І тому яйця дорожчають. Сталими і незмінними залишаються ціни на фрукти. Наприклад, кілограм винограду коштує 60 гривень, стільки ж і персики. Вартість кілограму помідорів – 10 гривень, огірків – 8. І взагалі продавці кажуть, що вартість овочів знижується. Перець трохи подешевів, був 12, цей був 25, 22 зараз, цей був теж 22, 23, зараз 20. Трошки навіть ціни упали. Звісно, святкувати завжди хочеться з розмахом. І повеселитися, і смачно попоїсти. Проте кожен робить це настільки, наскільки дозволяє гаманець.